Цікаві факти. Сили оборони України звільнили Кліщівку від російських окупантів і просунулися на лінії Авдіївка-Донецьк і на схід від Красногорівки. Українські війська звільнили Кліщівку, це 7 кілометрів на південний захід від Бахмута, і продовжили рух на цьому напрямку. Також українські сили досягли успіхів на схід від Оріхово-Васильівки. Російські війська здійснили контратаку в районі Бахмута, але не досягли жодних підтверджених успіхів. У Генштабі ЗСУ повідомили, що українські сили відбили 5 російських штурмів у районі Кліщівки та Білої гори, а також контратаки росіян у районі Андріївки та Кульдюмівки. Українські сили здійснили обмежені наземні удари на ділянці Авдіївка-Донецьк та просунулися на схід від Красногорівки. У Генштабі України повідомили, що російські війська вели безуспішні наступальні дії поблизу Авдіївки, Північного та Мар'їнки. Спікер об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун заявив, що російські сили щодня проводять від 10 до 15 штурмів біля Мар'їнки мотострілецькими підрозділами, а також зведеними підрозділами «Шторм» та «Шторм-3». Ось так, друзі. Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте подобаєчки. Дякую всім за увагу.